Спартакіада серед вищих навчальних закладів Слов'янська проводиться з 12 видів спорту. Вже завершилися змагання з волейболу, настільного тенісу, шахів, легкоатлетичного кросу. На черзі баскетбол. 13 березня цей вид спартакіади відкрили дівчата. На жаль, свою команду не представив аграрний ліцей, чим досить здивував організаторів, адже усі слов'янські виші, за виключенням педуніверситету, мають труднощі з рівнем фізичного виховання учнів. Бояться всі в школах, щоб він пробіжав, щоб він напряжение какое-то сделал. Эти смертные случаи довели столько вреда нанесли физическому воспитанию, что даже не передать. Хотелось бы, чтобы, конечно, поступали в учебное заведение более подготовленные люди. Приходиться все з нуля починати. За прогнозами спеціалістів, особливих змін у складі переможців цьогорічної спартакіади не буде. Традиційно, за результатами попередніх змагань, вже можна сказати, що перше місце у загальному заліку посядуть спортсмени авіаційного коледжу, друге – майбутні залізничники. Пізніше на переможців очікує обласна спартакіада. Побідітелі тут, хто побіждав на городській спартакіаді, серед учебних заведень будуть представляти на 13-й обласній спартакіаді учебних заведень першого-другого рівня акредитації. Там теж 8 видів, і в Слов'янську буде проводитися заключительний вид легкої атлетики на стадіоні. Та до участі у обласних змаганнях учням слов'янських технікумів, ліцеїв та коледжів потрібно ще поборотися за перемогу у легкій атлетиці та міні-футболі.